антисептик, перчаточки. Дотримуємося дистанції, будь ласка. 10 ранку – центральний ринок міста. При вході у павільйон дезінфікуючий килимок. Відвідувачам проводять температурний скринінг. Головний інспектор із торгівлі Микола Поліщук каже, ринок працює з 10 до 14 години у будні та до 16 у вихідні. Додає, черг немає, бо немає людей. В приміщенні м'ясомолочного павільйону одночасно можна знаходитися 300 осіб на 3000 метрів торгової площі. Ми самі для себе просто просчитували, стільки не буває. Було 180-170. Олександр Ключевський у павільйоні продає телятину. Чоловік у масці та рукавицях. Продукцію від покупців відгородив харчовою плівкою. Розповідає, ціни не підіймав, бо і це нікому продавати. Може, появиться транспорт, появиться люди, може, тоді, знаєте, буде удобніше. 100 гривень – найкраще м'ясо, ще буде дешевше. А кому ж піднімати? Дивіться, людей нема, подивіться. Речові ринки у місті відкрили 16 травня. Продавчиня одягу Людмила Брітасова каже, окрім літньої, розпродує і зимову та осінню колекції. Не розпродалися, от висять товар такий, що ще зимою можна було покупати. До карантину, звісно, було більше людей, ходили, покупали. А зараз, звісно, нема чим добратися. Опустили ціни, нема клієнтів, нема з ким працювати. Є у вас екран? Ні, то вдівайте. Чи дотримуються продавці та покупці санітарних норм у умовах послаблення карантину, щодня перевіряють працівники поліції спільно з Держпродспоживслужбою, каже Оксана Журавльова, фахівчиня служби. Жорстких та суворих порушень не було зафіксовано, адже декілька разів на день ми проводимо повне обстеження всього ринку і коригувальні дії вживаються миттєво. За словами дільничного поліції Миколи Радчука, поки адмінпротоколи не складають, попереджають усно. За 2 години перевірки серед порушень, які фіксували неправильне носіння маски. Ми проводимо роз'яснювальну роботу. Якщо особа не реагує, неодноразово робили зауваження, роз'яснення, вона не реагує, злісно порушує законодавство, до неї складаються внутрішні матеріали, направляється в суд для прийняття рішення відповідно чинного законодавства. Продавчиня взуття Ірина Ратушна каже, маску періодично знімає, бо у ній важко дихати. Незручно чуть-чуть, звісно, жарко дуже. За словами фахівчині Держпродспоживслужби Оксани Журавльової, спільні рейди з поліцією, базарами в Вінниці проводитимуть до завершення карантину. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.